Все, що зараз зроблено, потолок, обої, двері поставили, ну дуже багато ще недоділок. Анна Проскурня – жителька будинку на вулиці Мира, 14, який був пошкоджений у результаті російського обстрілу. Каже, роботи з відновлення розпочали рік тому, але до якості має зауваження. Тут потрібно пол доробити. Туалет робимо за свої кошти. Чомусь туалет не поважали, що він повредився після прильоту. Дуже була пошкоджена спальня, коридор був дуже пошкоджений. Ну, остальні кімнати такі, там тріщина. Квартира дуже постраждала, повідпадали до шпанки. Дано доручення агенції відновлення, знову зберуться з усіма мешканцями, проінспектують, чи є недопрацювання, чи є недоліки в роботі. І я думаю, що до кінця тижня ми побачимо повний спектр того, що нам доведеться ще виконувати. Нагадаємо, ворожа ракета влучила поруч із чотириповерхівкою 6 жовтня 2022 року. Тоді пошкодило фасад, квартири і балкони 3-го та 4-го під'їздів, а також мережі водовідведення, опалення та електропостачання. Ми почали спочатку демонтажні роботи по 11 квартирам, а з початку 24-го року розпочали відновлювані роботи по даним квартирам, 3-4 під'їзд. У результаті початку робіт, тобто виявлені недоліки з проєкту, і робили також додаткові роботи. Отоплення, водопровод, каналізація. Зараз проходить коригування проєкту, і якщо буде виявлена економія на даному об'єкту, то ми обов'язково зробимо і ремонт під'їздів. Але ж мене більше турбує дах на цьому будинку, а не під'їзди. Тому що якщо не буде даху, то нема сенсу робити якийсь ремонт в під'їзді. Проєктом було не передбачено. На відновлення будинку за адресою вулиця Миру, 14, державним бюджетом передбачено 28 мільйонів гривень, сказав Іван Федоров. Свого часу саме з бюджету Запорізької міської ради було виділено 693 тисячі гривень на підготовку проєктно-кошторисної документації. Ті 12 осіб, які втратили можливість жити в своїх будинках, скористалися місцевою програмою підтримки в межах щомісячної допомоги 10 тисяч гривень. І Запорізька міська рада додатково надала ще 5 мільйонів гривень. Скористалася цією допомогою і родина Анни Проскурні. Протягом року орендують квартиру в іншому районі міста. Однак прагнуть повернутися додому. Тільки що сказали, що в вересні вже ми можемо заїхати сюди. Поки що не вірю в те, що це реально. Ну, сподіваюся. Наталя Чекулова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.